Андрій Капуста – історик за фахом. Цеглу почав колекціонувати 2 роки тому. За цей час назбирав більше 200 екземплярів. Все почалося близько 2 років тому, коли я знайшов уламок цеглини, на якій було написано «Микулинці» латинкою, тобто польський напис. То є цегельня такого собі пана Захара. От ця цеглинка теж його виробництво, вона майже в ідеальному такому стані збереження. На ній навіть читається «Микулінце». Фактично з неї почалась моя колекція. Стелажі з цеглою розмістив у своєму новозбудованому будинку. Це, можна сказати, будівельні відходи, які я трошки реставрував, відмив, відчистив і поповнив свою колекцію. Він вивчає особливості кожного екземпляра зі своєї колекції, порівнює їх між собою. Каже, колись клеймо та цифри на цеглі були ознакою якості. Цей ряд цеглин дуже цікавий. Тут ми маємо представлену так звану першу цегольню парову, це є абревіатура, з написом «Тарнопіль». Виготовлялася на початку ХХ століття, включно по 1939 рік. З приходом радянської влади виробництво цегли не припинилося, але змінилася сигнатура. Якщо на тернопільській цеглі є клеймо назви місцевості, в якій вона виготовлена, то цегла із Львівщини підписана прізвищами власників цеголень, розповідає Андрій Капуста. Є цегла, виробника якої важко визначити. Такий двохраменний хрест, а насправді це є герб, який називається прус. Це назва, родовий герб якогось графа, власника, який мав цегольню. Це, скоріш за все, 19-18 століття. Є ще один дуже цікавий виробник, теж загадковий, Микулинецький. От напис «Кору». Цегла загадка. Ніхто не знає, звідки, хто. Але вона локалізується лише в Микулинці. Також має зразок цегли, яка датується 16 століттям. Це пальцівка, виготовлена з микулинецької блакитної глини. Виготовлялася вона суто до 17 століття. Після 17 століття вже йшло інше формування. Пальцівка чому так називається? Тому що майстер набивав форму дерев'яну глиною, потім надлишок знімав пальцями. Кожна пальцівка індивідуальний має малюнок відбитків пальців, тому що 2 однакових пальцівок немає. Андрій Капуста поповнює назбиране, обмінюючись з іншими колекціонерами. Для колекціонера цегла – то є нематеріальна цінність, то є спадщина, яка залишилася і дійшла до наших часів. Колір цегли залежить від матеріалів, з яких вона була виготовлена, каже Андрій Капуста. Він показує, як на деяких екземплярах залишили відбитки лап, собаки чи інші тварини. У майбутньому мріє відкрити музей цегли. Лілія Лобор, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.